Мой рот і кут, як ти мені мілий. Тебе тебе не маюся. Ні раз ти мені не дороги. Чом весни моєї мови? К тобі я в думках залітаю. І там душою спочиваю. Ой, як би я хотів спочатку. Дорогу життя по порядку. Прийти я ще раз та звернуся. Забрать дорог каміння ти. Що губя сіли молодія. І хліб мені хотів вернутися. Весна, тоді мені ти. Тобою обогрети. Приход твой радом спаткаю. Тебе навек весна хаваю. Задні притя пам'ятаю, що з пистрі річкою впливаю. Один раз я не зрівлюю шахаю. На крилях сонце доді хмара. Пізно дождем на речку сиді, ніхто з границею їм не вийде. За твоєм життя не зістане. Або надол спадзі у туманах. Але хто нам її покаже? Надол водою зі снігом ляже. Не вернешся я хваля тая. Ко мне весна, ты молодая.